Сегодня на сайте ГПУ появилась информация о том, что Генпрокуратура проводит расследование хищения сотрудниками и акционерами Пивденкомбанка и Тарабанка 4 миллиардов гривен, в результате чего финучреждения стали банкротами. По данным следователей, подозреваемые заключали сомнительные сделки и выдавали кредиты фирмам, подконтрольным владельцам банков. Теперь по факту хищения в особо крупных размерах следователи проводят досудебное расследование. Двум подозреваемым суд избирает меру пресечения. Еще 5 находятся в розыске. А вот что говорит адвокат одного из фигурантов дела. Ці кримінальні провадження, серед іншого, мають, на моє глибоке переконання, глибокий політичний підтекст. Адже таким чином намагаються прибрати з політичної арени можливих конкурентів до нинішньої влади. Людей, які можуть змінити ситуацію в країні. По версії прокуратури, ці події відбувалися в 2013 році. Відповідно, з 2014 по 2017 рік ніхто нічого не робив. Зараз різко ці питання стали піднімати.